На одній із центральних вулиць Бурштина, яка довший час слугувала ледь не місцем для проведення авторалі, нещодавно розпочалися роботи із оновлення покриття. Дорожнє полотно почали замінювати з минулого тижня. Про перші дні давно очікуваної мешканцями міста роботи розповість Любов Галько. Нове покриття прокладається уже по вулиці Коновальця. Його довжина становитиме 60 метрів, але вже дехто потрохи починає його нищити. Роботи розпочалися з покриття бетоном дороги на вулиці Коновальця минулого тижня. Щодня поступово робітники прокладають три ділянки площею 18 метрів квадратних. Машина привозить готовий розчин, який одразу заливається. Зараз видно, що пішохідні доріжки знаходяться нижче дороги, але вони, розповів майстер, будуть покриті бетоном і зрівняються з дорожнім полотном. Є один недолік у роботі фірми, яка працює. Жодних позначок, що дорога на ремонті. Це викликало обурення у водіїв, особливо минулого тижня. Є позначки, зривають, ми ленту ставимо, то зривають. Але сьогодні вже нову поставили. А такі просто на дорогу, щоб автомобілі знали, а то вже не ми, то вже ЖКО має ставити. Допоки сохне бетон, знаходяться такі, які починають його нищити. Дорога має бути здана в експлуатацію 30 серпня. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал «Раї».